дуже хорошому місці ми з вами знаходимося, де представлені якраз ті форми, гібриди нові, які створені у нас в відділі, їх десятки. Сьогодні понад два десятка є таких нових форм цієї цікавої рослини. Але зважаючи, що пізній період для цієї ж американської також культури, вони мають надзвичайно декоративний вигляд. Ви бачите по суцвіті, що у них було величезна кількість квіток, які там створюють таку композицію, як букета. Ну, на жаль, ви зараз бачите лише сухі, вже там пройшла вегетація цієї рослини, тут вже інша біологія, на відміну від міскантусу. Ця рослина є родичкою соняшника. Тому такі різні відтінки жовтого, лімонного, інші мають під час квітування сильфії. Використовується також як кормова рослина, дуже цінна кормова рослина, тому що 10-15-20 років зростає на одному місці. Можна і в домашньому господарстві для годівлі і великої рогатої худоби, і кролі, і нутрі, все їдять чудово, поїдають, тобто без, як кажуть, без проблем. Ну і тут що цікаво, що вона, по-перше, можна багаторазово скошувати, 3-4 рази можна за сезон скошувати. Ну, якщо хто зробить сенаж чи сілос в домашніх умовах, теж може бути ефективний. І ще більш важливо, це медонос чудовий. Зараз всі бджоляри цим цікавляться, вони залучають ці культури до конвеєра медоносного. Тут є аспект і використання надземну масу як мульчу, як сідеральну таку масу, як зелене добриво. І відомі цікаві дані щодо біохімічного складу, певної лікарської властивості. Ну і в контексті декоративний ми вже відзначили, що триваліший період квітує. На жаль, її осінньо-зимовий, там, як кажуть, вигляд, це не є такий ефектний, як міскантів чи там інших таких злакових наших декоративних трав, але весняно-літня і перші частини осені рослина надзвичайно цікава і декоративна тощо.